спить вічність на руках Марії, і сон гойдається на віях, свята земля. А з неба батько споглядає, як мати ніжно колихає це немовля. Його чекали стільки років, про нього писано в пророках. Він слави цар! Христос дитятком народився, у бідних яслах помістився небесний дар. Співа Марія колискову, дрімає тиша вечорова, святе Різдво, а над землею ера нова, і вже видніється Голгофа. Прийшов Христос. Thank you.